В державному бюджеті не сказано, що місто Чернігів повинно прийняти на фінансування і включити свою мережу в одному лікарні. Там сказано, що це повинно здійснити органи місцевого самоврядування. Це стосується і районних рад, як приклад Бахмут, так само це стосується Чернігівської обласної ради. Те листування, що ми були і державна обласна адміністрація, але і ми були з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством фінансів, відповіді прямої, кому передбачені ці кошти, то складу здану на сьогодні немає. Тобто немає такої відповіді для міста Чернігова чи для Чернігівської обласної державної адміністрації, що кошти субвенції медичні на утримання цього закладу були передбачені для міста Чернігова. Це перше. Наскільки мені я зрозумів з сьогоднішніх інформаційних висловів представників лікарні, те, що опубліковано в засобах масової інформації, відповідні ради Бахмача чи Ніжина спочатку прийняли рішення про прийняття цих закладів до себе. Зараз вони їх ліквідовують чи там займаються якимись іншими справами, але заробітну плату виплачували не Ніжин, не Бахмача, а відповідні райони. Райони – це інші рівні. Це, знову ж таки, Чернігівська обласна рада. Відповідно, ця лікарня займається, наскільки мені зрозуміло, знову ж таки, засобами масової інформації, всю інформацію, що в мене є, перш за все, проводженням профілактичних оглядів. І профілактичних оглядів не тільки мешканців міста Чернігова, да? А й мешканців всієї Чернігівської області, які працюють на залізниці. Знову, логічно це не сходиться. І третє, недостатньо вносити зміни до міського бюджету для того, щоб фінансувати вузову лікарню. Для того треба прийняти відповідне рішення чи Чернігівської міської ради, чи обласної ради, для того, щоб утворити цей заклад. Тобто ви не можете, чи я не можу вносити зміни до бюджету, треба прийняти рішення. Це як створення закладу, це як ліквідація закладу, як проводити по школі чи нікого. Тому якщо ви ставите так питання, ви повинні прийняти окреме рішення. Якщо ви створюєте Чернігівський міський рад, відповідно це рішення не для виплати заробітної плати за місяць чи за два, чи за три. Це пов'язує з собою певну процедуру, а саме. Вона приходить до нас, ми включаємо її в мережу, виділяємо фінансування, затвердуємо штат і все інше. В разі вашого прийняття навіть на її ліквідацію, якщо ви зробите це, знову ж таки проходите нову процедуру. Рішення Чернігівської міської ради на ліквідацію, відповідно передбачення коштів на її ліквідацію, а саме виплату за два місяці і все інше. Тобто це просто відповідальне рішення. Я кажу, що міський бюджет йде на другій, третій позиції. Спочатку ви створюєте цей заклад. А потім вже йде фінансування.